Апеляційну заяву Мукачівської міської ради відхилили і залишили у силі постанову Мукачівського міськрайонного суду від 27 травня 2016 року. Таке рішення прийняла 1 вересня судова колегія Львівського апеляційного адміністративного суду. Мукачівська міськрада програла черговий суд у справі фінансування профтехосвіти. 27 травня Мукачівський міськрайонний суд, розглянувши адміністративний позов одного з навчальних закладів міста, визнав бездіяльність міськради і зобов'язав її прийняти новий бюджет із врахуванням фінансування цього ТНЗ у повному обсязі, що передбачено бюджетним кодексом та законом про державний бюджет. Я вважаю, що міська влада все-таки спекулювала цим питанням. Для того поставили міського голову, в першу чергу, як гаранта прав людей, депутатів, для того, щоб ми захищали мешканців нашого міста і району. Питання профтехосвіти – це стало питанням конфлікту між очільником обласної адміністрації і мером. Тобто на цьому питанні вони проводять якусь своє протистояння. В кінці кінців страждають тільки прості люди, тому що зараз, я рахую, треба йти на якісь компроміси, на якісь уступки, але заради того, щоб громада міста отримувала реальний результат, а не проводити якийсь політичний піар на цих питаннях. При прийнятті бюджету 2016 року було записано в бюджетному кодексі, що фінансування професійно-технічно-навчальних закладів повинно фінансуватися з міського бюджету. В принципі, всі міста по Україні, більшість міст закони виконують і вони почали фінансувати. Мукачівська міська рада відмовилась фінансувати з початку року професійно-технічні навчальні заклади і перевела цю проблему в політичну площину боротьби зі своїми політичними опонентами. Нагадаємо, що з початку року місто відмовилося фінансувати 3 професійно-технічні заклади. У результаті близько 500 чоловік персоналу та 2000 учнів залишилися без зарплат і стипендій. Варто додати, що на Закарпатті 16 професійно-технічних навчальних закладів, із них 9 – у містах обласного підпорядкування – Ужгороді, Мукачеві, Хусті і Берегові. Але проблеми із фінансуванням виникли тільки у Мукачеві. Це перейшло вже в площину політичну, і це просто відбувалась боротьба між двома політичними опонентами. Тим часом, поки у Берегові та інших містах студенти та викладачі профтехзакладів отримують зарплату та стипендії, у Мукачеві протестують. Фактично в заручниках опинились прості люди, викладачі та студенти, які по декілька місяців не отримували зарплату та стипендію. Виявляється, тільки у Мукачеві виникла проблема із фінансуванням закладів профтехосвіти, що призвело до соціальної напруги, а потім і до хвилі обурень. Працівники та студенти цих установ кілька разів перекривали дорогу державного значення, протестували у центральній частині міста, пікетували ратушу. 4 чи 5 місяців люди жили без зарплати, без стипендії. Ми знаємо, що ці працівники вони не отримують якісь баснословні зарплати. Вони всі беруть кредити на якісь на придбання побутової техніки чи на вирішення проблем. І 3-5 місяців для них це було просто фінансовою катастрофою, вони залізли в ще більші борги. Ми це мали не чекати, коли там хтось, чи губернатор це вирішив, чи у державі зміниться законодавство. Ми мали цю тему закривати. А якщо держава дійсно зобов'язана повернути ці гроші, вона поверне з часом. В місті перевиконання 100 мільйонів гривень бюджету. Ми собі абсолютно спокійно можемо це дозволити. Тому думаю, що це все-таки це ситуація, яка виникла, це недопрацювання міської влади. Закарпатська ОДА замість того могла відстоювати інтереси освітян, кажуть юристи, адже мала на це повне право. Тут є принципова відмінність від тої справи, яка була минулий раз в цьому ж суді, де обласна державна адміністрація судилася з Мукачевською міською радою по бюджетникам по ПТУ. Там, якраз там, обласна державна адміністрація могла піднімати питання, тому що в бюджетному кодексі прямо передбачено відповідне повноваження обласної державної адміністрації контролювати стан складання, виконання бюджетів і так далі. Тобто там була пряма норма закону, яка дозволяла їм втручатися. Незважаючи на бажання платити, міська влада таки виділила на потреби профтехосвіти 20 мільйонів гривень. Наскільки мені відомо, треба було 49 мільйонів на профтехосвіту. Наш депутат Вікторія Глинник підіймала це питання, питалася. Вони сказали, що профтехосвіта сама запросила таку суму, тобто вони сказали, що 20 мільйонів достатньо.
Стосовно, ну там вже є рішення апеляційного суду стосовно цього всього. Мені просто невідомо, чи дійсно достатньо цих 20 мільйонів чи ні. І тут ми вже маємо очікувати від керівництва профтехучилища якихось кроків. Якщо їм цих грошей вистачає, то якби тут питання зняти. Але я так думаю, що цих грошей не буде вистачати. Вони мусять звертатися і говорити, які суми. Ми їх маємо закривати в будь-якому випадку. Хочемо ми цього чи ні, тому що це люди, це зарплати, це знову ж таки стипендії і так далі. Там є малозабезпечені діти. Діти доїжджають з районів, платять за маршрутки величезні кошти. Для них ці гроші є принципові. Власна державна адміністрація подавала на міську раду позови численні до суду щодо невиконання законів України. Врешті-решт, в червні місяці Львівським апеляційним судом було дано остаточне рішення, що міська рада зобов'язана профінансувати професійно-технічні навчальні заклади в повному обсязі. Після цього рішення 7 липня на сесії Качівської міської ради були внесені зміни до бюджету і за рахунок перевиконання міського бюджету було виділено 20 200 000 на фінансування професійно-технічних навчальних закладів міста Мукачева. Поки триває судова тяганина, працівники закладів профтехосвіти перебувають у підвішеному стані, адже за підрахунками обласної ради за рік 16 професійно-технічним навчальним закладам області для повного фінансування потрібно 160 мільйонів гривень. Якщо міста обласного підпорядкування не зможуть надалі виділити потрібні кошти, обласний бюджет такий фінансовий тягар не покриє у повному обсязі. А це означатиме не що інше, як закриття установ, дітей без освіти та відсутність кадрів. Як я бачу вирішення цієї проблеми, дивіться, профтехосвіту ми мусимо профінансувати в будь-якому випадку. Тому що так передбачено бюджетом і так передбачено законом. Виход з цієї ситуації такий, що поступово треба провести роботи і взяти всі заклади профтехосвіти на баланс міської ради, тому що зараз вони рахуються державними, і провести реорганізацію даних закладів, тобто зробити їх ефективними, зробити профільними, зробити так, щоб вони випускали спеціалістів. І в жодному разі не можна ліквідувати профтехосвіту, тому що то є великий шматок освіти в загальному. Тож, аби у Мукачеві профінансували профтехосвіту, згідно закону, довелось залучати суди чи не всіх рівнів. Активісти кажуть, при такому перевиконанні бюджету, як це заявляють у міській раді, коли місцеві бюджети отримали реальні надходження, фінансування професійної освіти через суди, принаймні, неправильно, адже постраждали у першу чергу діти та працівники. Виправдання таким вчинкам, кажуть, знайти важко. Можливо, чиновникам варто задуматися про такі свої кроки.